Поки батьки на роботі, в Івано-Франківську невдовзі з'явиться хаб, який об'єднає роботу клубу для літніх людей та кімнату для малеч. Його планують створити спільнота місцевих пенсіонерів «Баєді». Вони, нагадаємо, доглядають дітей, а також виконують дрібну роботу по дому. Проте вже невдовзі «Баєді» планують розширити свою діяльність і створити особливий простір. Для цього, каже засновниця клубу, потрібно близько 380 тисяч гривень. Наразі збирають лише 70 тисяч на оренду приміщення та іграшки. Щоб отримати необхідну суму, проект вирішили подати на краудфандингову платформу «Спільно кошт». Саме зараз ми збираємо на оренду гроші, на оренду приміщення і на іграшки, і розвиваючі ігри. Звичайно, можна було би податися з набагато більшою сумою, де треба обладнати дитячу кімнату. Мало того, ми хочемо, щоб простір наш був не незвичайний, а комфортний і інклюзивний. Комфортний і для дітей нормотипових, і для дітей з інвалідністю, і для старших людей. Тому на все на це потрібні кошти на обладнання, на якісь м'які меблі, на якісь безпечні, скажімо, застосування, гірки, так, для діток. Для дорослих теж на обладнання того ж інклюзивного санвузлу. Дитячу кімнату планують відкрити вже наприкінці серпня, адже з початком навчального року, каже Галина Плотницька, це актуально як ніколи. Поки батьки на роботі, учасники клубу зустрічатимуть їхніх дітей зі школи чи садочку, займатимуться уроками та водитимуть на гуртки, а працюватимуть з ними у хабах спеціально навчені няні. Тоді треба дитину або зустріти зі школи і провести її на гурток, або дома з нею побути. Але я думаю, найкращий вихід – це привести до нас в хаб. Там можуть і підгодувати якимось невеличким перекусом. Якщо мама дає з собою тормозок, розігріти його у мікрохвильовці. Там можна зробити уроки, тому що у нас є наші члени клубу, колишні вчителі початкових класів. Наразі у «Баєді» клубі шукають приміщення під майбутній простір. Для цього за два дні перечислили майже 10 тисяч гривень. А повну суму клуб має зібрати до 26 серпня. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.